Радий вас вітати. Я пастор Дмитро Кузьменко. І сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Послух Богу неодмінно призводить нас до результатів. Сьогодні ми поговоримо про дивовижну історію життя великої Божої людини – Авраама. Хочу нагадати, що віра Авраама здійснила надприроднє диво. В них з його безплідною дружиною Сарою, коли йому було вже 100, а їй 90, не було дітей. І у неї закінчився дитинний вік. У них народився син Ісак. Життя продовжувалось. Довгоочікуваний син Авраама виріс і був йому втіхою. Усе, що Бог обіцяв Аврааму, він виконав. І ось одного разу Бог заговорив з Авраамом, кажучи: «Візьми свого єдиного сина Ісака, якого ти так любиш, піди в край Морія і принеси його на цілопалення на горі, котру я тобі покажу». Ці слова були шоком для Авраама і були б шоком для кожного з нас. Проте в результаті тривалого ходіння з Богом він звик підкорюватись Господу. Тому наступного дня він узяв свого сина, піднявся на гору та поклав його на жертовник. Що ж робить людину жертовною? Відповідь ми знаходимо в посланні до євреїв. Там написано, що Авраам думав, що Бог здатний воскресити його сина з мертвих. Ця 100% довіра Авраама Богу привела його до клятви. Тому сам Бог сказав Аврааму. Буття 22:16-8. Клянуся собою, це слово Господнє, тому що вчинив ти цю річ і не пожалів був сина свого єдиного, свого, то благословляючи, я поблагословлю тебе, розмножуючи, розмножу потомство твоє, немов зорі на небі, немов той пісок, що на березі моря. І потомство твоє унаслідує брами твоїх ворогів, і всі народи землі будуть потомством твоїм, благословляючи себе через те, що послухався ти мого голосу. Отже, ваша довіра та знання Бога призведе вас до 100% послуху Богу. Та жертовність і послух – це найкращий шлях до благословення. Хай Бог буде з вами в цьому дні. Амінь.